Друзі, привіт! Сьогодні друга серія нашого відео про отвір під драбину. І дуже цікавий цей отвір тим, що він важить 13 тонн. Про це ми говорили в попередньому відео. Посилання зверху є. В попередньому відео ми показували, як ми відсверлювали кути, відсверлювали технічні отвори для виконання наступних дій по демонтажу. В цьому відео ви побачите, як ми нарізали цю залізобетонну плиту на фрагменти. Ці фрагменти ми демонтовували тельфером, опускали, точніше ми не опускали, ми піднімали його трошки вверх, залишали на цьому ж поверху. Чому так? Тому що баштовий кран діставав якраз до цієї самої відмітки на цьому самому поверху, тому нам дуже важливо було зберегти ці фрагменти саме на цій плиті. Ви побачите, як ми зганяли воду на поверх нижче. Що ми з нею робили? Бо води дійсно багато, при різці залізобетону потрібно враховувати. Це сотні літрів води, які на кожен різ виливаються. Ну, швидкість подачі від 5 до 10 літрів за хвилину. Тобто, якщо машина ріже, наприклад, 20 хвилин, то це вже 100-200 літрів води у вас на підлозі. І коли це будівництво, в принципі, це не так важливо. До речі, ви скоро побачите нове відео, яке ми готуємо зараз. І це відео буде про отвір квартирі між поверхами. Власник купив додаткову квартиру на поверх вище і робив там ремонт і попросив нас об'єднати ці дві квартири отвором під драбину. Тому обов'язково поставте відео на паузу, прожміть лайк і підпишіться на наш канал для того, щоб просто не прогавити це відео. А тепер давайте подивимось, як ми виконували цей отвір. Поїхали! Як ви бачите з відео, ми виконували саму різку не стінорізною машиною, а напольним різаком. Довго на цьому зупинятися не будемо. Різак саморобний, ми його зробили з копії Цедіми, яку ми в свій час купили. CF22E, вона, здається, називається, 7,5 кВт мотор, але зробили декілька копій такого різака і використовуємо їх по різних об'єктах зараз. В принципі, працюють вони однаково ефективно. Єдина різниця, що в оригіналі Цедіма ріже 700 або 745 диском. Тут ми трошки змінили розмір швів і ці наші клони, як ми їх називаємо, вони ріжуть 800 дисками, глибина прорізання до 33 см. Швидкість різки клоном відчутно вища, ніж у стінорізної машини. Чому? Тому що стінорізну машину потрібно кріпити на поверхню, а клон ми просто штовхаємо руками і цим забезпечуємо набагато більшу продуктивність. До речі, якщо цікаво було б порівняти по швидкості, давайте я підберу задачу і знімемо саме порівняння клона і стінорізної машини, наприклад, 20-ї Hilti, для того, щоб зрозуміти, яка реальна різниця в швидкості.
Тепер по часу виконання. Я думаю, ви чудово розумієте, що впливають на час виконання такі моменти, як збір води, закривання чи не закривання склопакетів, як видно на цьому відео. Тут задача була з одного боку начебто проста, не потрібно було там ідеально збирати воду, чи взагалі, в принципі, збирати, ми просто зганялись поверху. Єдиний момент був, тут дуже важливо було не розбити склопакети. При їзді навіть стінорізними машинами і точно так само напольними різаками, можливий варіант, коли відривається сегмент з диска і цей сегмент летить в склопакет. У нас таке було один раз на моїй пам'яті, і трошки неприємно було оплачувати склопакет. І оці всі моменти додаткові, вони гальмують роботу. Якщо нам потрібно швидко вирізати, наприклад, якби ми ці фрагменти просто кидали донизу, ми б вирізали цей участок, незважаючи на те, що там розмір близько 20 квадратних метрів, за один день. Різали ми насправді його 2 чи 3 дні. Чому? Тому що потрібно було його обережно навіть не опускати, а піднімати і залишати на поверсі. Плюс ми ж переміщали ще по поверху ці фрагменти, які ми вирізали. І тому це зайняло декілька днів. Загалом робота зайняла близько 4 днів. Це все разом. Це сверління, вирізання, демонтаж, переміщення. Дякуючи будівельникам, які нас замовляли, генпідрядник, він організував прибирання цих вирізаних фрагментів паралельно з нашою роботою. Як тільки наші хлопці вивозили ці фрагменти під баштовий кран, зразу після цього хлопці і генпідрядника прибирали це все за допомогою крану. І, в принципі, робота була закінчена. Як тільки ми закінчили свою роботу, по суті, і вся робота була закінчена, тому що всі фрагменти були забрані і десь складені на території об'єкту. Я думаю, після цього їх просто загрузили в 30-40 тонники і вивезли. Можливо, з них вже десь хтось виклав собі доріжку. До речі, ми почали відсипати одну дорогу з БУ бетону, і для цього теж вам потрібно підписатися на канал, щоб не пропустити ці відео. Друзі, дякую за перегляд. Якщо у вас є якісь, як там, жалоби, пропозиції, коментарі, обов'язково пишіть все це. Ми читаємо всі ваші коментарі і по мірі можливості намагаємось на всі дати відповідь. Якщо ці коментарі, звичайно, мають печкрихту здорового глузду в собі, бо деякі не мають її зовсім. Але, тим не менше, пишіть все, що вам приходить в голову. Подобається вам такий формат відео, не подобається. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Дякую за перегляд. Нехай щастить.